Звання «Чоловік года» отримав і генеральний директор підприємства «Могилєвенерго» Константин Путіла. Пріоритет розвиття підрозділення у підприємства у автоматизації підстанції для більш надійного і безперепинного електрозабезпечення споживців. Наші кореспонденти побували на унікальній електричній підстанції «Міхеєвичі» у Кричеві, яка рихтується працювати без уділу чоловіка. 4 години електромонтер Андрей Шакурин працює на електричній підстанції «Міхеєвичі» могутністю 110 кВт. Гэты унікальний енергетичний об'єкт клімовіцьких електросеток був побудований для повного забезпечення електроенергії нового Кришевського цементно-шиферного завода. Унікальність підстанції у тим, що її обслуговує тільки один чоловік. Якщо такі підстанції будуть, звісно, персонал как бы уже не нужен. Но так в работе по электрооборудованию замечаний здесь нет, все как бы путем порядки. Хутка подстанция Михеевича на угол будет працевать без уделу людей. Чакая реконструкции и иншие электроподстанции, яких у климовицких электросетках больше за 50. Особливость подстанции Михеевича еще и у тем, что тут не сустренешь обсталявание под открытым небом. Цементный пыл завода суседа вымусил энергетиков пойти на эксперимент. Она для нас явилась в некотором смысле уникальной, поскольку это единственная подстанция наша, которая имеет распредустройство 110 кВт закрытого типа. Філіал РУП «Могилєвенерго» Климовіцької електросетки обслуговує 8 адміністраційних районів. Гэта больш за 80 тысяч споживцоў электроэнергії. У господарцы 11 тысяч кілометраў ліній электроперадач і 54 электрычныя падстанцыі. Галоўная задача прадпрыемства – аўтаматызацыя сетак і падстанцый для больш надзейнага забеспячэння споживцоў электрычнасцю. Ганна Лапо, Васіль Ласянков, Навіны регіон.